Черговий теракт в Афганістані. Щонайменше 40 людей загинули, ще 30 поранені унаслідок потрійного вибуху на заході Кабула. Терорист-смертник підірвав себе біля будівлі місцевої інформагенції, де також розташований шиїцький культурний центр. Після цього спрацювали ще дві магнітні міни, встановлені біля стін. У центрі саме відбувалися збори громадських діячів, багато хто прийшов із сім'ями. І як наслідок, серед жертв багато жінок і дітей. Загинули також журналісти. Жодне терористичне угруповання поки що відповідальність за цей злочин на себе не взяло. А радикальний рух «Талібан», за даними місцевих ЗМІ, взагалі заперечив свою причетність до нападу.